У Рівному через замикання електропроводки загорілася покрівля приватного помешкання. Пожежа виникла у будинку на вулиці Єсеніна у Рівному. Завдяки оперативності пожежників людських жертв вдалося уникнути. А от майно вогонь все ж пошкодив. Щоб ліквідувати загоряння, рятувальникам довелося за допомогою спецінструменту демонтувати всередині будинку гіпсокартонне оздоблення. Адже за короткий термін часу пожежу було ліквідовано і не допущено розповсюдження вогню на все житлове приміщення. Ніхто із жителів будинку не постраждав, але все ж таки вогнем було пошкоджено 2 квадратних метри дерев'яної обрешітки та 5 квадратних метрів гіпсокартону. Наразі на місці події працює слідча оперативна група і причина пожежі встановлюється.